Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Розпочинається матч Silver Division між командами FK Saints і OnlyFans Team. Він вочевидь на другий тайм з'явиться. Польові футболісти 11-й Денис Безрук, 8-й Максим Каминін, номер 18 Микола Медяник, 17-й Олександр Микитенко, 10-й Максим Оленковський, 32-й Олексій Парковчук, 88-й Костянтин Пугач, 23-й Ярослав Пугач та номер 69-й Дмитро Щебетенко. В принципі, можна сказати, що обидві команди в такі моменти поговорили і про турнірне становище колективів. Зараз момент і перший гол забиває OnlyFans Team після розіграшу стандарту рикошетом до помітак. Поки що немає особливих шансів у Saints біля воріт Мурейка. Власне, Міщук, Расюк, Сопленко, демонструє техніку, Сопленко, передача у напрямку Башкіра, класний, але Башкіру і Кристишиці забрати, щоб забрати дальню стійку. Дуже вдало вони це зробили, хоча навіть тайм-аут все не щоб розіграти. Хороша позиція. Сопланко пробиває. Так, провести. Зараз Храбан перед воротами. Храбан забиває. Все. На цьому у нас перший тайм завершено. Перший Сергій Лук'яненко, 18-й Микола Медяник, 17-й Олександр Микитенко. Наближаємося до екватора в другому таймі, але поки що у нас без забитих м'ячів по перерві. Можливо, зараз так забиває Медяник з передачі Щеботен. Відставання всього лише в один гол. Скоротити його футболістів Saints. А зараз могли вже і четвертий забивати. Небезпечний штрафний зараз буде виконувати. Каминін удар. Лаков. На ситуацію вже Ярослав Пугач теж не добіг, щоб замкнути дальню стійку. В принципі, повинен був це рахунок браку. Навіть такий майстер інколи припускається подібних помилок. Зараз момент. Так, якщо у нас нічого екстраординарного не трапиться, і OnlyFans Team переможе, давайте не будемо забивати наперед Мурейко! Ми на полі сьогодні так не побачимо після того ляпу. Матч проти Микільської Слобідки 2 і от, власне. А у нас тим часом уже незабаром остання хвилина чистого часу розпочнеться. Міщук на фланці розбирається, прострілює! І Бретвін замикає цю передачу! Тепер залишається занадто мало часу. І все. Все, ну що ж, час вичерпано, суперечки тривають, але в будь-якому разі фінальний результат є остаточним. Отже, 3-2. 3-2 OnlyFans Team перемагає, здобуваючи вкрай важливу вікторію.
Так, гравець OnlyFans Team Олексій Пархомчук у нас на місці. Вітаю з перемогою. Нервова кінцівка вийшла така, да, пропустили за хвилину до кінця. Але дотримали, добігали, дотримали, ще раз повторюсь. Що скажете ви по грі? Чи задоволені ви? Ну, результатом, напевно, так, три очка в копілку, як кажуть. А чи задоволені грою? Та не знаю, я задоволений тим, що ми всю боротьбу виграли. Я думаю, що із-за цього ми взяли три очки, тому що дуже багато боротьби було, і ми там всі підбори, всю боротьбу виграли, тому, ну, грою, блін, ну, не знаю, ну, три очка вже. Наверно, так. Є куди рости, да, можна сказати. Ну, завжди є куди рости, але я ж кажу, що найголовніше, що боротьбу і підбори всі виграли, тому. І хоч щось реалізували, тому, ну, тому і тривочки. Ну, так. Зрозумів, що в першому, що в другому таймі, ну, в другому трішки менше, багато порушень. 4-3 в першому таймі, 4-1 в другому. Чому так багато? Це через, все ж таки через боротьбу, так? Та я не знаю, ми, коротше, вже граємо яку третю чи четверту гру 8 ранку, і ми дуже погано граємо, тому що, ну, може, ще не прикинулись, чи я не знаю. І вже нарешті, там, третю гру, яку ми граємо 8 ранку, ми забігали, чи я не знаю як. Тому багато порушень, тому що багато боротьби було. Вони також хотіли виграти, тому, ну. Це стикова зустріч між лідерами таблиці. Після цієї перемоги ви стаєте одноосібними лідерами, ну, поки що, да, другими. Можливо, щось зміниться. Які у вас плани, чи ви не будуєте собі плани на медалі в цьому сезоні? Ви граєте там кожну гру як останню? Кожну гру як останню, так. Да. Та ні, ніяких планів. Ну, я маю на увазі, чи ви плануєте, чи ви... Як це сказати? Ми плануємо, дивіться, плануємо слабітку, ну, там, обіграти, а потім 2-1 на останній хвилині. Звісно, ми так і все плануємо, от кожен результат так і запланований. Так що. Костюк питав, чому OnlyFans? Ну, це цікава історія. Давайте потім, коли візьмемо на інтерв'ю, я розкажу, чому. Я зрозумів. Ну, добре, тоді... Дякую за свою і дякую організації за турнір. Дякую, вітаю вас з перемогою, да. Гарного дня. Сергій Храбан у нас до нас підходить, гравець FK Saints. Що скажете по грі? Я думаю, питання зайві, самі да, все скажете. Зараз емоції улягли, але дуже багато є питань по першому тайму, особливо по дисбалансу по сидінству. Я згоден, що в другому таймі було, в принципі, ви правильно сказали, по фолам дуже багато фолів, але є дуже багато питань, коли фоли, мілки, які впливають на хід гри або на якийсь мікромомент, в одну сторону сустілися, в іншу не сустілися. Друге, це я не знаю, це треба або передивитися якусь там, не знаю, регламентну політику, того, що, наприклад, робота з табло, коли, ну, на самом ділі, якщо ми граємо останню хвилину чистого часу, то має бути остання хвилина чистого часу, а не, я більш ніж впевнений, що якщо перерахувати, то там секунд 12 було втрачено на останній хвилині гри. Це секунд 12, при рахунку 3-2, при рахунку 3-1, при рахунку 4, при будь-якому іншому рахунку, при такій перевазі, можна було ще якось закрити на це очі. Але коли йде принципова боротьба, в принципі, з хорошим суперником, який йде на першому-другому місці, то мені здається, що вони мають нас перегравати не за рахунок регламенту, а за рахунок гри. Сьогодні моя особиста думка, що лише за рахунок регламенту і за рахунок дисбалансу у відкладених фолах у нас вийшла така гра. Тому що нам в першому таймі довелося бути більш, не знаю, не то щоб зібранішими, але обережнішими, тому що у нас було 4-5 фолів. Так само в другому таймі. Хоча вони себе чудово почували, тому що в них перший фол десь після 10-ї хвилини тільки відмічався. Якщо я не правий, то я вибачаюся, але це чисто суб'єктивна думка по тому, що я, ну, 90% часу перебував за полем. Тобто я не в грі ці висновки зробив. В принципі, мені більше нічого сказати. Окей, а стосовно гри, стосовно суддівства, стосовно організації, я зрозумів. Я ж кажу, що 50 на 50. Ми не реалізували свої моменти. В другому таймі біля 10 ударів воротар на вищому рівні, що в них, що в нас. Тут, ну, тут питань немає, але я ж кажу, що єдине оце мікропитання, яке вплинуло на сам дисбаланс і на саму атмосферу гри.
От і все. Я зрозумів. Дякую вам за щирість і перепрошую, якщо щось не так. Гарного дня.